Сьогодні Криворіжжя і весь український народ відзначає день народження Романа Шухевича, нашого провідника, охоронця і захисника нашої держави і української нації. Цей день ми також приурочуємо до того, як наші вояки зараз захищають кордони нашої держави, які боронять українську державу і повністю віддають всіх самих себе на благо нашої батьківщини. Тому сьогодні зібралися ці люди для того, щоб відзначити ці події, для того, щоб вшанувати пам'ять Романа Шухевича, якому сьогодні виповнилося 107 років. На протязі 107 років, особливо на Західній Україні і в центральній частині України, дуже гарно споминають люди про Романа Шухевича, про його дії, про діяльність Української повстанської армії, яка, до речі, боролася з окупантами, як і зараз бореться український народ і українська держава з окупантами російськими, так раніше боролися наші вояки проти російської окупації. У 2009 році ми кардинально за моєї власної ініціативи зламали стереотипи. Те, що в Кривому Розі можливі такі заходи, і саме вшанування Шухевича показало, що Кривий Ріг став першою ластівкою на сході України. І сьогоднішній захід актуальний як ніколи. Ідеологія українського націоналізму актуальна як ніколи. Тому що, дивлячись на агресію сьогодні Російської імперії, яка знищує наших хлопців, як ми знаємо, загинули наші криворіжці. І ви бачите, гаслом Євромайдану якраз стало «Слава Україні! Героям слава!» – саме націоналістичне гасло. Тому цей захід, який вже проходить 5 років, він проходить за моєю власною ініціативою. Цей рік уже в зв'язку з переїздом ініціативу взяв Конгрес українських націоналістів повністю на себе. І я вдячний патріотам всім, що тримають традицію, що не забувають Романа Шухевича. А також ми забуваємо про ще одне важливе свято. Завтра буде 73 роки проголошення акту незалежності в місті Львові. Цей акт утвердив українську державу, показав, що український народ існує, що український народ є. Тому я глибоко переконаний, що ці дві великі дати дадуть можливість українцям Сходу нарешті усвідомити себе власними українцями. Від імені Богдана Славовича Червака, голови ОУН, від головного проводу ОУН, вітаю криворіжців, бажаю успіхів, натхнення. Я впевнений, Кривий Ріг стане тим ядром націоналістичним, який піде вперед. І за ним піде вся Східна Україна. Дякую. Шановні ветерани в спереді, інші за ними. Увага, увага! Бойовий. Він пак, геть, прокопчений був, зараз вже не воняє. Так він простріляний бойовим патроном, так? Ну, яким стріляли на Майдані, від яких гибли наші патріоти, тим і пристрелений. Слава Україні! В смысле, все на фронтах? Ні, ну багато хто зараз на фронтах. І на фронтах. Є в 20-му батальйоні, в 40-му батальйоні забрали нашого сотника в Кіровоградський батальйон. Тобто, іменно націоналістичний склад зараз займається більш такими справами. Це ті, що в місті, то так вийшли вшанувати. Розумієте, коли був Майдан, там дуже багато було проти режиму, проти цього всього, що творилося. Але це чисто націоналістичний захід, а націоналістів таких ідейних, свідомих, ну, скажімо так, в Кривому Розі менше, чим ми збирали тоді по 5, по 10 тисяч патріотичних. Бо люди, це не тому, що якби вони ігнорують, це ще мало інформації. От ми займаємося інформативною роботою. Ідея нації. Це не тризубисто, ідея нації. Ну, і Н перекреслено, це ідея нації. Тобто цей прапор використовується, здається, з 1992 року. Тоді була партія Національна асамблея, яка використовувала цей символ. Потім, коли Національна асамблея роз'єдналася на свободу і патріот України, цей символ залишився у патріота України. У них там на жовтому кольорі чорний, а це прапор Національної асамблеї і автономних націоналістів використовують. Що він означає? Ідея нації. Ну, ідея нашої нації понад усе. Тобто найбільший пріоритет у нас – це наша нація. Як відомо, нація – це імунітет, виживання нашого народу проти всяких інших зовнішніх чинників. А вы не поддерживаете, да? Но это мероприятие. Я поддерживаю. У меня старики тут похоронены. Ну, в смысле, в 1933 году погиб, умер. А вот празднование дня рождения Шухевича. Вы знаете, кто такой Шухевич? Ну, это парень, который погиб? Нет, это командир повстанческой армии, то есть первой армии Украины. А, Шухевич, знаю такого. Знаю. Вы уважаете этого человека, да? Конечно. Державне визнання! Голос усе! Одна! Голос! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Смерть окупантам! Слава героям! Смерть окупантам! Слава героям! Комуняку! На гіляку! Комуняку! На гіляку! Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Україна тричі! Слава! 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 Герою України Роману Шухевичу тричі! Слава! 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 Загиблим героям України на сході тричі! Слава! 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 Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! Герої не вмирають! Окупантів! Геть московських окупантів! Геть московських окупантів! Путін! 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 Фашист! Путін! Фашист! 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Путін лайно! Слава Україні! Героям слава! Українцям! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Крим? Україні! Кому належить Донбас? Україні! Кому належить Луганськ? Україні! Герої не вмирають! Наш порядок! Наша земля! Милуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Милуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас, на наші святі. Помилуй, нині повсякчас і навіки вічні. Какая цель вот этого вот? Вот это вот... Сейчас. Значить, ціль оцього, оце, щоб Україна була Україною. І що тут Росії ніколи не буде. Ми будемо боронити свою державу повсюди. І на сході, і на півдні, і в центрі, і на заході, кругом. Оце є окупаційна символіка, вона тут не буде ніколи. Геть з України. Воду та щати їдай, примилосердя году перед сонцем. Почали не пропонували, ще рано, ще не варто. Але Путін нас підігнав і показав, що 6 років тому ми були праві. І не важливо, як і хто думає. Важливо, якщо не думаєте путінськи, тоді буде не по-якому. І тому 6 років тому молоді українські патріоти разом з сивочолими ветеранами вийшли на марш і показали вперше, що у Кривому Розі можливі такі марші, можливі такі заходи. Боротьба за волю українського народу, за його суверенне державне існування і розквіт стала змістом життя Романа Шухевича, людини виняткового гарту. Бо іншими словами, за Романа Шухевича ніяк не скажеш. І хочу трошки нагадати про цю ситуацію, яка зараз відбувається. Я переконаний в тому, і впевнений, що переконані і ви так само, що розквітне Україна і стане вона потужною, сильною державою тільки тоді, коли прийдуть не ліберали і якісь там, а прийдуть патріоти, націоналісти, справжні українці, які готові захищати кожен сантиметр нашої землі, які готові лягти за нашу незалежну Україну. І я впевнений в тому, що ми цього досягнемо. Тому борімося. Я казав Шевченку, поборемо. Слава Україні! Найближчий час на сході України вже перестануть гинути наші бійці, терористи, будуть знищені всі сепаратисти, котрі руйнують нашу державу, котрі вбивають наших людей. Слава нашому сторічному, який на 101-му році від нас пішов, герою теж України. Вы поддержите данное мероприятие? Мы поддержим за то, что нам очень тяжело пережить, которого наши знакомые люди погибли. И в том случае, что вы говорите, если можно. Какая вам разница? Мы как бы присутствуем ради этого, потому что наши знакомые погибли, мальчики молодые, которые погибли. Нам очень тяжело. Самолет. Очолити і повести правильним путем. Слава! Слава Україні! Героям слава! Я любив свій народ, що я боровся за це все, а пройти час дуже багато. Ви знаєте, молоді. Україні! Героям слава! Шановні, на цьому нашій мітинг «Почесна хода» присвячена дню народження Романа Шухевича, шануванню наших героїв, котрі воюють зараз на сході України, відстоюють її інтереси, захищають нашу землю, захищають з вами нашу націю, наш народ. Оголошую закінчення. Дякую вам всім. Слава Україні! Героям слава! Всі бажаючі, будь ласка, витирайте ноги. Дуже гарна ганчірка. Великий треба було брати. Вони побоялися сюди принести. Молодець. Так, хто хоче, будь ласка, гарна ганчірка. Підписуйтесь ви всі. Давай, давай, давай.